Пане Петре, от буквально нещодавно ми з вами говорили про те, що за загальними зусиллями виглядало, ніби Донецьк не так сильно цікавить окупантів, що Маріуполь і Донецьк в якихось таких от різних зараз і господарчих, і стратегічних ситуаціях перебувають. Аж ось надходить повідомлення, що таки росіяни починають автомобільну дорогу терміново розширювати. Чому це відбувається? Як саме це відбувається? Чи є у вас якась додаткова інформація? І що, ну, як це може вплинути фактично на ситуацію? Ну, по суті, давайте так. По-перше, нічого вони не розширюють. Насправді, якщо ми кажемо про трасу Маріуполь-Донецьк, йдеться про одну ділянку траси, де це все знято, от всі ці кадри, які росіяни демонструють. Знову ж таки, да, крок назад зробимо. Для того, що росіяни зі всього роблять щось, причому це не означає, що це дійсно існує. Траса Маріуполь-Донецьк, вона як існувала 4×4 полоси, вона так і існує на 4 полоси, з нею нічого не відбулося. Ті роботи, які демонструються як наче розширення траси, насправді це не є розширенням траси. Ці роботи ведуться неподалік селища Гранітного, яке, мені здається, дуже відомо саме через те, що це військово-логістичною точкою і стало відомо, зокрема, за рахунок будівництва залізничної дороги. Так от, в районі, там, де дорога виходить і врізається, по суті, в трасу Маріуполь-Донецьк, це приблизно півдороги від Маріуполя до Волновахи, і проходить оце так зване розширення траси. Що там не відбувається насправді? Насправді вони будують, по-перше, фортифікаційні споруди неподалік. По-друге, вони будують розвороти для вантажних машин такого плану, що там можна залишатися навіть стійно, наприклад, на ніч. І ясна річ, для яких, власне, для якого транспорту це будується, тому що, по суті, між Маріуполем та Волновахою і, зокрема, Донецьком, з точки зору автомобільного сполучення, ну, немає... Ну, взагалі немає потреби, немає такої кількості вантажівок зараз. Її не було навіть до війни, навіть там, не знаю, за радянських часів не було. Тобто ця дорога самодостатня, в неї досить велика пропускна здатність, набагато більша, аніж автотранспорту було навіть за повного контролю України і за мирних часів, коли в нас працювало 3 заводи, і ці 3 заводи споживали продукцію, ну, зокрема, сировину, яка поставлялась безпосередньо з півночі Донецької області. Тобто все це велика ілюзія, яку росіяни намагаються замаскувати під цивільне будівництво, а по суті це просто вирішення військово-логістичних питань. З точки зору військової, так, це має сенс. Чому? Тому що в цій ділянці це велике таке перехрестя, роза доріг, з якої йде підкріплення на Волноваху, з Волновахи і на Вугледарський напрям. Тобто це от велике перехрестя. Це ми, якщо беремо з точки зору лінії фронту, якщо з точки зору тилу дивитися, це їде з Новоазовська у Волноваху, у Вугледар, і це їде з Маріуполя, зокрема, у Волноваху, у Вугледар. Тому їм потребує все це, вони не встигають за там день це завжди подолати, зазвичай, тому вони іноді стоять на відстій, іноді їм треба це для маневрів. Якщо вони заїжджають, там, наприклад, з Гранітного, там певний маневр треба зробити, якщо вони розвертаються, наприклад, в бік Маріуполя, їм буде потреба. От всі це, ці питання, вони логістичні і намагаються вирішити. Тому, підсумовуючи, як би так казати, що дійсно, про це ми і з вами розмовляли, я кажу про це там останні півтора роки, є речі, які ми не маємо недооцінювати в росіян, в російській армії, зокрема. І це от саме робота їх інженерних і логістичних підрозділів. Вони тут працюють дійсно стратегічно наперед, тактично наперед, і бачать, їм треба вирішувати певні ситуації, які можуть або вже виникали. От з цим і пов'язане умовно цивільне будівництво, яке там відбувається. Пане Петре, а от та ділянка фронту поруч із Донецьком, власне, от за Авдіївкою, вона як постачається? Не з півдня, тобто це із сходу відбувається, інакшим якими шляхом? Маріуполь не задіяний у таких постачаннях? Здебільше ні. Якщо не йде термінове підкріплення, це буває лише під часів великого тиску, ну, тобто от на зараз ми не фіксуємо, воно постачається здебільше так. Ростов-на-Дону, Ростовська область, звідти через Новоазовськ заїжджають те, що має рухатись куди, потім з Новоазовська воно підіймається на північ,
і через колишнє Тельмановське РМ, через Гранітне, виїжджає на от саме цю трасу і далі рухається, тому що це, ну, велика економія. Якщо пускати це через Маріуполь, це буде, ну, плюс там умовно до 100-150 кілометрів. Ну і по часу дуже складно, тому що сам по собі Маріуполь така тупікова логістична точка з точки зору, що дуже великі корки виникають через це. Таке було, таке відбувалося взимку 22-23 року, але потім росіяни саме в Гранітному полагодили міст, який був підірваний під час повномасштабного вторгнення. І в такий спосіб вони налагодили, по суті, таку логістику. Тобто, фактично, якщо так брати, то селище Гранітне наше, яке знаходиться там в Волноваському районі, ну, воно настільки районів наших, воно саме тому набрало такої ваги. Там є великий автомобільний міст, який забезпечує постачання, а тепер ще є і фактично залізничний міст. І тому от всі ці будівельні роботи, зокрема, да, з чого ми починали, і ведуться поруч з цим селом. Пане Петре, трішечки, можливо, не дуже багато часу цьому приділимо саме, але трішечки про нинішню ситуацію в Маріуполі. От з'являються в чергове матеріали, навіть із фотографіями, про те, що люди вишиковуються в черги просто по їжу, про те, що росіянам не вдається забезпечувати бодай якийсь рівень життя і рівень соціальних послуг у місті, про те, що на дуже багатьох гаражах, припустимо, просто на воротах написано «живуть люди», бо розміститися у квартирах не можна, або квартири просто експропріювали. Скажіть, будь ласка, як фактично виглядає зараз от така цивільна ситуація в місті? Ну, по суті, так і виглядає. З одного боку, ми бачимо, що росіяни навели марафет, інакше це не можна ніяк назвати, по центральних вулицях, там іноді і по місцях компактного проживання людей, але, ну, це просто ілюзія велика, насправді. Тому що буденне життя в Маріуполі, воно дуже складне. Якщо брати про колапси, там є от певні колапси, які досягли просто, ну, неможливого рівня. Медична система в колапсі до такого рівня, що всі про це навіть забули. Да? Дітей не лікують в Маріуполі, якщо щось складне, вивозять в Ростовську область, а вони намагаються везти в Донецьк, як це не дивно. З точки зору комунальної сфери, так само колапс, особливо з водовідведенням. Це взагалі окрема історія, просто окрема історія. Він мав статися, от він стався. Тобто каналізація не працює, воно все на сьогоднішній день виходить безпосередньо на територію міста, на вулиці, у підвали і так далі. Ясно, що це не покращує ані санітарну, ані, в принципі, комфортну ситуацію. Ну і, в принципі, життя важке. Причому Маріуполь знову знаходиться в тій точці, коли стає дефіцит грошей дуже великий. Чому? Тому що всі ці російські відновлення в лапках, та, воно зупинилось, по суті. Воно реально зупинилось, його законсервували до такого ступеню, що на сьогоднішній день роботу мають здебільше лише мігранти, так звані, знову яких чистки почалися, маріупольців намагаються не брати. Ну, через там купу причин, як офіційних з точки зору спонукати до виїзду, так і просто, ну, немає такої будівельної кваліфікації у маріупольців, як у тих самих громадян Російської Федерації, кого вони називають мігрантами. Це об'єктивно. Ясна річ, що це сприяє зростанню черг за безкоштовною їжею, наприклад, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто, з гуманітарної точки зору, життя не стає кращим. Чи звикли люди до цього? Так, на жаль, звикли. Чи воно ззовні виглядає інакше? Так, на картинках іноді воно виглядає інакше. З іншого боку, знаєте, в мене така кількість условно медіаматеріалу, фото, відео з міста. Ну, якщо буду це все постити, наприклад, в себе в Телеграмі, то це просто буде на кожні 15 хвилин просто реалії життя, які вони є. І, ну, глобально стає складніше. Недарма ми очікуємо з вересня чергову хвилю виїзду з Маріуполя. Закінчиться все ж таки літо. Як це не дивно, люди повертаються на море, а потім виїжджають. І це другий рік, от ми спостерігаємо таку тенденцію. Тому подивимося, що там буде з людьми. З кількістю, я маю на увазі, людей після вересня. Пане Петре, а куди повертаються? Це ж питання, куди можливо виїхати з Маріуполя? Ну, по-різному. Ну, здебільшого виїжджають в Європу, насправді. Той, хто вже в'їхав, той спокійно і виїде на сьогоднішній день. Той, хто ще не виїжджав, ті будуть намагатися виїхати. Ми досі допомагаємо, вручну іноді супроводжуємо цих людей. На сьогоднішній день, з врахуванням Курської операції, залишилось лише два можливих шляха виїзди, по суті. Це через територію Білорусі
і через територію Росії на в країни Балтії. Ще залишається дуже спірний шлях через Туреччину і через Грузію, тому що там є певні проблеми і певні проблеми з точки зору і Грузії, і Туреччини з нашими людьми, які не мають документів або мають прострочені документи і не можуть ніяких обновити. Тому реальних шляхів на сьогоднішній день два – це через територію Росії в країну Балтії, або територія Росії, територія Білорусі і далі Польща. Угу. Пане Петре, ви згадали вже Курську операцію, про неї така наступна глава нашої розмови, у якій кілька підрозділів. І один із них – це про людей. Про вражаючий такий несподіваний крок рішення російської влади, що воно збирається у Маріуполь привозити людей, яких ну от нібито евакуюють із небезпечних на поточний момент частин Курської області. Не тільки в Маріуполь, я так розумію, в принципі, на ці непідконтрольні території України, але Маріуполь, зокрема, однією з точок. Тобто склад, кількість населення міста може змінитися і в силу цієї обставини, так? Так, безумовно. І думаю, що так і буде, ну, у підсумку. Тому що планують, за нашою інформацією, за нашими інсайдами, планують 3000 розмістити безпосередньо в Маріуполі. І на це вже зарезервовані квартири з тих, які визнані в лапках безхазяйними, тобто де-факто націоналізовані так званою ДНРією, по суті, Російською Федерацією. І це ж квартири умовно топ, да? Ті, де заходи і живи. Ну, в принципі, ясна річ, що це там не супер ремонти, все одно кілька люди там не жили достатньо довго, але вони не постраждали, не спалені, а іноді навіть і мебільовані, тобто це наші квартири. І от 3000 квартир зарезервовано, значна частка цих квартир до того резервувалась для російських військових і бюджетників, тепер все це віддано під потенційний заїзд курчан. Ну, подивимося, що воно буде. Тому що дійсно не лише наше місто, за інформацією від наших партнерів по спротиву по Запорізькій області. І знаємо, що в Мілітополі вже перших курчан завезли, там їх розселили в якихось приміщеннях, да, там на кшталт, не знаю, спортзал і таке інше, навіть не побудували кроваті, вони там дуже сильно жалілися. Тобто перші партії поїхали. Раз поїхали перші партії, ну, треба чекати і цих інших. Росіяни ніколи так не роблять, що закидають всю там навалу одночасно. Да? Вони завжди, от по Маріуполю, по Бердянську, можу сказати, що вони завжди роблять. Вони роблять там певне каміння, бросають, дивляться, яка буде реакція, щоб і люди звикли, і подивитися, що, ну, як буде реагувати суспільство з точки зору інформаційного поля, як напрацювати контрзаходи, а потім починається вже масова хвиля, і на неї просто не звертає ніхто увагу. Це завжди вони так роблять, за що не візьмись. Тому ми очікуємо, що найближчим ми побачимо їх і в Маріуполі, і не лише в Маріуполі, в принципі, по всій Приазовщині. Я думаю, вони спробують їх розмістити. Тут є лише одне «але», як то кажуть, да, тобто конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів полягає головний в чому? В тому, що росіяни одночасно з цим збільшують кількість своєї військової присутності на території Приазовщини. А військова інфраструктура, як такова на сьогоднішній день, це теж цивільна інфраструктура. Це пансіонати, бази відпочинку, готові приміщення. І туди вони заселяють людей, хати і так далі, і так далі. Тобто тут буде певний конфлікт інтересів, який може стати на заваді на тотальне переселення курчан, наприклад, у той самий, якщо не Маріуполь, то в Маріупольський район. Тому поки подивимося, як воно буде, у будь-якому випадку це мінус маріупольцям і плюс росіянам. Да? Пане Петре, скажіть, можливо, вам відомо, а як взагалі пояснюють, чому їх везуть туди? Ну, не хочеться цього робити, уявляти себе на місці цих людей, але в будь-якому разі, ну, якийсь же має бути мотив. От російська влада бере із однієї зони бойових дій і переміщує людей в іншу зону бойових дій. Ну, якби їх навіть в Саратов відвезли умовно, я би ще розумів, що їм хочуть дати безпеку. А тут що їм дають? Обіцянку, що вони будуть біля моря? Якщо казати про офіційну позицію, да, як це пояснюється самим курчанам і росіянам умовно, ну давайте, по-перше, відштовхуватись від того, що з точки зору російського інформаційного поля Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, вся Приазовщина, по суті, Приморськ,
Це абсолютно мирне місце, набагато більше миру і спокою, аніж Білгородська або Курська області. І росіяни це не скривають, і постійно навпаки, да, вони демонструють цю історію, при тому, що це не так. Таке ствердження умовного переможних реляцій, спираючись на окуповані території, як це не дивно. І тому саме туди. Є на цьому певні чому... Інші мотиви реальні з точки зору того, що просто треба закрити доступ росіянам до інформації реально від корчан, яких там кинули з евакуації, взагалі, що там відбувалось і відбувається, і зменшити контакти Курської області з тою частиною, яку ми на сьогоднішній день контролюємо, да, для того, що спростити собі перекручення інформації в суспільстві і не чергувати по всім чатикам, щоб видаляти коментарі. Да. Тому простіше ізолювати курську громаду на окупованих територіях – це факт. Для того є всі передумови. А публічно пояснюють дві речі. По-перше, це те, що це умовно мирні території. Це Приазовщина, а з іншого боку, це частина інтеграції Приазовської нашої окупованої частини в російське, зокрема, інформаційне поле, демонструвати так звану єдність, підтримку і таке інше. Да? Ну, це, власне, продовження того, на що з Маріуполя збирати допомогу, по суті, примусово, да, відбирати щось у людей, у яких недостатньо свого, і відправляти в Курськ. Або якихось... окремих волонтерів теж саме збирати, відправляти в курс тоді, коли їх там умовна робота була би потребувала безпосередньо в самому місті ще щодня. Це все робиться от для того, щоб демонструвати, що дивиться, окуповані території приймають лагідно всіх росіян. Пане Петре, але от цілком закрити голос таких росіян, мені здається, фактично неможливо, бо... Я можу помилятися, але тих, хто до своїх родичів куди-небудь поїде на сусідню територію, там, не знаю, на Брянщині, на Білгородщині, кудись там в напрямку, не дуже знаю, гарно знаю російську географію, ну, в будь-якому разі, там, Тули, от десь поруч. Таких людей, мені здається, потенційно більше, ніж тих, хто погодиться сісти в автобус і їхати в напрямку Маріуполя із Курської області. Значить, інформація все одно потрапить в російське суспільство. Давайте я приведу приклад, яка буде достатньо красномовна відповідь, мені здається. За нашими даними, верифікованими, щонайменше 75 тисяч маріупольців було депортовано і розміщено по багатьох регіонах Російської Федерації. І це не призвело до витоку реальності і розуміння реальності того, що відбувалось в Маріуполі, в російському суспільстві, в російському інформаційному полі. Це не переконало росіян, наприклад, в тому, що драматичний театр був бомбардований, і там загибло не 14 людей, як вони стверджують, да, а загибло щонайменше 400 людей. Якщо це вдалося з такою кількістю людей, а це набагато більше людей, ніж вони хочуть вивезти на сьогоднішній день, евакуювати і готових до евакуації з Курської області, наприклад. Тому, насправді, інформаційне суспільство, по-перше, по-друге, ті засоби, які вони застосовують, вони готові до того. І, по-третє, є ще одна складова, яку ми з вами недооцінюємо. Це здатність росіян мовчати, навіть розуміючи, що щось не так, як їм розповідають. Тому що це, умовно кажучи, 37-й рік. Всі дуже прекрасно розуміють, що якщо ти починаєш потякати щось зайве, то до тебе стукає ФСБ, і ти дуже швидесенько можеш опинитися або на фронті, або взагалі де-інде. І це дуже непогано розуміють всі прошарки населення росіян в незалежності від міста, в незалежності від соціального статусу і освіти. Вже два з копійками роки, ну, змушений, не то що, навіть більше, ніж просто спостерігати за всім цим. Да? Ясно, що ми з цим дуже плідно працюємо, з значними територіями Росії, зокрема. Я скажу, що якщо б мені хтось у 2021 році сказав, що таке можливе, я б, ну, посміхнувся і сказав, в відкритому світі, навіть за умови того, що там VPN-и працюють в Росії, це неможливо. Можливо. Це зроблено дуже-дуже ефективно, насправді. Це цинічно, але це працює. І це можливо. Для того треба просто на певний час, знову ж таки, ізолювати суспільство. Коли вони, давайте отак ще, вони коли розмістять умовних курчан
Маріуполі, там, в Бердянську, в Мелітополі, та да будь-де інде на окупованих територіях, вони засиплюють своє інформаційне суспільство паралельно оцими сюжетами з людей, які там розміщені, які вони щасливі, яких радісно скривають. І все це остаточно перекриє негатив. Просто прийнято, прийнято. Дякую, пане Петре. Спасибі за сьогоднішню розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».